кров, димові шашки, газові балончики – так громадськість відреагувала на приїзд гастролерів Потапа і Насті до Хмельницького. Вимагати скасування концерту під стіни приватного розважального закладу прийшло близько сотні людей. Ми захищаємо українську мову, українські традиції. Русський мір тут не пройде. Я вважаю, що Потап і Настя – це предателі України. Церемонитися не можна. Ми за українську суверенну державу. Ми проти окупації України російськими військами. І гастролерів нам не потрібно. Заспокоїти мітингарів намагався власник розважального закладу, де був запланований концерт. Каже, вже відмінив виступ. Концерт я відмінив. Однак все марно. Активісти почали закидати заклад банками з кров'ю. Не обійшлося тут і без бійки. Власник розважального закладу накинувся з кулаками на 80-річного дідуся. Свідки стверджують, пенсіонеру дісталося через плакат, який той тримав. Поважний чоловік, 80 років. 80 років стояв з плакатом, просто нікого не зачіпав. І власник СВ його вдарив так, що я не знаю, як він взагалі. Почалося з того, що вибіг бритоголова людина, вибігла на вулицю і почала всіх розштовхувати і розганяти мирну акцію. Дісталося і поліціянтам. Молодики в масках постійно провокували правоохоронців. Кидали в натовп петарди. Коли ж їх намагалися зупинити, пустили сльозогінний газ. Заручниками протесту стали відвідувачі розважального закладу. Серед них і діти. Появилися, я не знаю, як це назвати, великі петарди, які почали кидати і зривати. Діти не могли ні вийти ні з клубу ВСВ, ні зайти на тренування. Батьки задавали нам питання, ми повинні були забезпечити громадський порядок. На діалог група молодих осіб відмовлялася. Після чого були кинуті димові шашки, ми зафіксували, хто це саме зробив, і цього молодика було затримано. Після чого дана група невідомих осіб почала чинити супроти, при цьому застосувала сльозогінний газ. Концерт Потапа і Насті у Хмельницькому не відбувся. Кошти за квитки будуть повернені. Хмельницький міський відділ поліції за наслідками дій протестувальників вирішує питання щодо порушення кримінального провадження за статтею «Хуліганство».